Всім привіт! Сьогодні печу дуже ароматний, смачний і корисний хліб на заквасці з 4 видами насіння. Подивіться, який чудовий хліб у розрізі. Для рецепту відразу потрібно обсмажити насіння. Отже, обсмажуємо насіння. У мене тут гарбузове, насіння соняшнику, льон і кунжут. По 50 грамів кожного. Обсмажуємо, помішуючи на середньому вогні. Пересипаємо насіння в мисочку та даємо йому охолонути. Ну і для хліба мені потрібна ось така житня активна закваска. Що таке активна закваска і як її активувати, дивіться в описі під відео. А також, кому потрібна житня закваска або пшенична левіта мадре, як жива, так і суха, звертайтесь за посиланням, яке буде в описі під відео. Отже, відбираю 150 грамів закваски, додаю 390 грамів води кімнатної температури, трохи перемішую воду із закваскою. І, друзі, зверніть увагу, наскільки все просто готується. Це я відразу скажу для тих, хто думає, що випічка на заквасці не для вас. Додаю 9 грамів солі, 20 грамів сухого ферментованого житнього солоду і усе охолонувши насіння. Подивіться, яке воно чудове, а який аромат від нього йде. Просто неймовірний. Насіння придасть хлібу неперевершений смак та аромат. І наситить хліб корисними жирами. Далі додаю 250 грамів цільнозернового житнього борошна і 15 грамів, у моєму випадку, гречаного меду. Замішую тісто до однорідності за допомогою ось такого вінчика. Можна і лопаткою або ложкою. Ось наскільки все просто і легко, і без вимішування руками. Друзі, хочу вас попросити поставити цьому відео відразу лайк, підписатися і прокоментувати. А якщо вам корисні мої відео, ви можете підтримати канал фінансово. Ваша допомога надасть мені більше вільного часу на нові корисні рецепти випічки на заквасці. Усі посилання на підтримку в описі під відео. Подивіться, яке чудове тісто. І наскільки воно ароматне. Ось такої консистенції воно повинно вийти. Далі збираю його докупи. Накриваю харчовою плівкою, але це не обов'язково, можна просто кришкою накрити та залишаю при кімнатній температурі на бродіння на 3 години. Температура у мене зараз в кімнаті 20 градусів. Якщо у вас 22 або вище, то 2 години буде достатньо. Пройшло 3 години, подивіться, як тісто вже підросло. Думаю, вам видно, яке воно стає пористе. Знаєте, воно таке, що хочеться зараз ложкою зачерпнути і спробувати, наскільки воно ароматне. Далі перекладаю тісто у форму, розрівнюю його. Якщо тісто буде сильно липнути, трішки змочіть ложку або лопатку водою. Я взяв ось таку невеличку форму, тому що, як на мене, цей хліб не повинен бути великим. І його потрібно смакувати потроху. Він дуже ситний, смачний і корисний. Від цього хліба не потрібно очікувати великого підйому. У мене будуть ось такі 2 невеличкі хлібинки. Накриваю рушником і залишаю при кімнатній температурі на розстійку ще на 1,5-2 години, доки тісто не збільшиться ще десь на 30-40%. У мене пройшло 2 години, це при температурі 20 градусів. Видно, як тісто підросло, далі збризкую поверхню трішки водою і присипаю зверху ще сирим соняшниковим насінням. А далі відправляю хліб у розігріту духовку до 220 градусів на 20 хвилин. Потім знижую температуру до 190 градусів і випікаю ще 15-20 хвилин. А ви орієнтуйтесь по роботі своєї духовки. Дістав хліб з духовки, він неймовірно ароматний. Перекладаю хліб на решітку охолонути. Буде, звісно, краще, якщо він у вас постоїть, як мінімум годин 5. Але розумію, що це будуть непрості випробування. Так хліб краще розкриває свої смакові властивості, стабілізується і не буде здаватися гливким. Ну і можна довго перелічувати його якості, але я рекомендую спробувати спекти цю смакоту самому. Цей хліб дійсно можна їсти без нічого. Брати його як перекус з собою. А якщо його ще на другий день підсмажити трішки з обох боків на сковороді або в тостері і відчути цей по-справжньому корисний та смачний хруст, друзі, спробуйте і напишіть, як вам цей рецепт хліб. Ну що тут сказати? Хліб дуже смачний.